На Вінниччині правоохоронці ліквідували схему виїзду ухилянтів. Поліцейські встановили, що у месенджері функціонував канал, де військовозобов'язаним пропонували виїхати з країни та уникнути мобілізації. Там одразу проводили попередній інструктаж та оголошували вартість послуг. Чоловікам, які погодились, надавався доступ до іншого каналу зв'язку. Туди надходили вказівки щодо маршруту і контакти водія, який займався перевезенням в об'їзд блокпостів. Підозрюваного, який сприяв в ухиленні від мобілізації 10 громадянам з різних регіонів, затримали. Суд вже обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Поліція та прикордонники ліквідували чергову схему незаконного переправлення чоловіків призовного віку через державний кордон України. Спочатку правоохоронці отримали інформацію про те, що у месенджері існує так званий канал, де чоловікам призовного віку пропонувалось виїхати за кордон поза межами офіційних пунктів пропуску, тобто уникнути мобілізації. Для таких охочих клієнтів потім створювався спеціальний канал для зв'язку, де вже надавалися чіткі інструкції, контакти водіїв і обговорювалися умови оплати. У Тульчинському районі, у прикордонній зоні, правоохоронці затримали 2 транспортні засоби, які перевозили 10 ухилянтів. Водія, який здійснював перевезення та залучив до незаконної діяльності ще одного керманича, затримали у процесуальному порядку. Йому вже повідомлено про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Це незаконне переправлення осіб через державний кордон України. Санкція статті передбачає до 9 років ув'язнення.